А ви знаєте, після того як Сашко Речук подивився в прямому ефірі порно з власного ноутбука, я почала Слухай, я так, ж не з, просто з так дивився. Я з дослідницькою метою, тому що я дивився саме ту порноактрису, яка от зараз, нібито вже підтверджений факт, мала стосунки з Трампом. Тобто, ти хотів пересвідчитися в тому, що вона дійсно не бреше про свою професію. Я так? просто ти спокійний в... за Трампа. Я тебе розумію, що у нього хороший смак. А, але... Я впевнений. Він гарно провів час свого часу, коли з нею зустрічався. Але я, я, я тепер дивлюся через плеще. І от бачу, у тебе Роман Насіров в друзях у Фейсбуці, причому сам постукав. Дивлюся Буває. там у тебе стільки Росту. вікон, і така розмаїта палітра інтересів Сашко від Олімпіади до школи у Вінниці, яка відкриває туалети урочисто. Давай про ту країну, де до сьогоднішнього дня і зараз їдять собак. Про значить про Корею. Ну давай так. Цим вона є відома насправді. Олімпіада 2018. Російських фанатів виставили зі стадіону через прапор комуністів. та дам Російські фанати проїхали півсвіту для того, щоб продемонструвати на трибунах олімпійських прапор з Леніним, значить з гербами радянськими. От, а гляньте на обличчя. В нього ще й шапка ушанка і зірка в лбу Гаріт. Червона, армійська. Мене більше збентежив напис на його шевроні на курточку. А що там було написано? Поверніть, нам, будь ласка, фотокарточку, подивись, що там написано. А. Аналог? Ні. Аналог? Ні. А що там написано? А що це? Що це? Саш, ну це якось навіть непристойно. Анальна що ли? Щось щось зв'язане з своєю отою порнозіркою. значить Їх виставили зі стадіону, значить на що вони заявили, між іншим, ці значить російські туристи. Значит, зараз, зараз. Ось вот так росіян ужимають, не дають Сатрапи такі нормально, поболеть. Эти знамена они запрещены. Ми читали правила і э, спрашивали у російських волонтерів. Насправді комуністична символіка заборонена э, на Олімпіаді. Чому? Тому що там э, проблема ж у Криї з північною з південною. Э, і навіть представники Північної Кореї, які беруть участь в цій олімпіаді, і то додумались, що краще не їхати з власною комуністичною символікою. Так, да, Бо... і е, там було спіймано фана, який був з е, російською символікою, його вигнали і так. не дозволили... Справа в тім, що я на що хочу звернути увагу, що, от як він сказав, цей от громадянин Російської Федерації не дають нормально пабалець. Я давно про це задумувався на цю тему. От люди, які ходять на стадіони, mm -hmm. на спортивні змагання, на футбол, хокей. І так далі, Tam. і тут, на Олімпійських іграх, вони, говорячи російською мовою, болеють. Ну, Слово «болеть» є mm -hmm. определенне значення. Так. Болеть. Свинка, коклюш. Так, вони йдуть, поболеть, uh -huh. уйти в стан хвороби на деякий час. Так. Мене завжди це дивувало. Ну, no, а у нас теж вболівати. Так ти розумієш, що згідно правил української мови. Tam. Слово вболівати взагалі не мало б вживатися. і слово вболівальник це калька з російської. Якщо вони болеють, то ми хворіємо. У нас мають бути хворівальники. Ідемо похворіємо. Розумієте? А в нас калька з російської. І кожне слово несе певне значення конкретне. І навіть якщо ми вживаємо слово не за призначенням, воно все одно впливає на процес. І дуже часто спостерігаючи за людьми на стадіонах, я бачу, що вони хворі. Слухай, ти роздаєш діагнози сьогодні праворуч чи ліворуч. От, от дивись, подивись на обличчя цих людей. Вони вболівальники, вони болельщики, вони йдуть болеть. Вони болеють за тих, хто на стадіоні. Розумієш, ну хворі люди. А, а от у західному світі там нет болельщиків. них фанати. Фани. Uh -huh. Панове, давайте забувати про вболівальників. Хай вони болеють там. Фан перекладається. Є два варіанти перекладу слова фан, тлумачення. Фан через англійський або через A, тобто через наше А. Фан через A це побігати переігривати. Тобто вболівати это боль. Тому ми і не виграємо ніколи. У нас на трибунах не фани, а больні люди. Ну, і на полі такі самі. А фан через Ю. Он це забава, развлечение, веселье, шутка, туфан. Это шутить. Да. No. Робіть висновки, давайте фанатіти, панове, а не вболівати. Хто нам підкинув цю ворожу ідею, що ми на стадіонах вболівальники? Де наші Е, Панове, це ж русизм? Ні. Це офіційно визнане українське слово. воно є Ти завжди занурюєш мене в такі розмірковування, і я починаю просто думати про те, що вже і попережувати за улюблену команду не можна. Не можна. Вболівати це попережувати. Хвилюватись – це одне, вболівати це болять. А можна бути хвилювальницею? Будь хв... хворівальником, розумієш? Хворі хворі хоче, а от похвилюватися готова трішечки. Ну. Так, давай щоб будь серце, хор... знає, будь... щоб кров по жилах так навіть, ух. Слухай, я, я згоден, навіть хвилювальник і то якось так. Ну, море хвилюється. Раз, так, море і там хвилю та пускають на стадіоні і дуже часто. Да. Так Так що давайте, панове, братися за ум, так би мовити, за розум, і робити висновки. Стосовно навіть українського гімну, в мене є свої питання. Чому ми ще знаходимося в процесі, ще не вмерла? От... Це надто довго так. Ні, скаже? ні, ні, ні. Давай відкладемо на потім. Перервемося ненадовго, тримайте нашу хвилю.